Кошти підуть на облаштування, тобто на роботи самі, на шарування солі з Артемівська, на облаштування обладнання, також на командировочні робітникам. Вона для наших отримувачів соціальних послуг, для осіб похилого віку, для осіб з інвалідністю, для людей, які перебувають в складних життєвих обставинах, для того, щоб люди, які хворіють на гострі респіраторні захворювання та на хвороби, аби дихання, пов'язані з диханням, змогли отримати галотерапію. Так як не всі наші пенсіонери мають змогу кожен рік відвідувати море і відпочивати, то з цією метою ми вирішили створити таку кімнату.